Я 11-12 березня перебував у Парижі на засіданні Комітету Парламентської асамблеї Ради Європи з питань ЗМІ, культури, науки та освіти. І головні питання, які там виносилися, були пов'язані з доповідями, які готуються на сесію Парламентської асамблеї Ради Європи на тему інтернету. Власне, головні теми, які там піднімалися, це вплив інтернету на демократію і політику. І друге питання – це посилення кібербезпеки в інтернеті, особливо якщо зважити на те, що останнім часом не тільки є атаки на банки, фінансові установи, а на урядові політичні установи та і на окремих політиків так само. Ці головні питання, які піднімалися там, і доповіді готуються, я думаю, що вони вже протягом цього року можуть бути винесені, якщо відповідне рішення бюро буде, на сесію Парламентської асамблеї Ради Європи, і доповіді, і відповідні резолюції. Я обов'язково зауважив на те, що в принципі варто вмістити в резолюцію рекомендації для України, зробити більш відкритими органи державної влади, зокрема в їхніх представництвах в інтернеті, зокрема розміщувати інформацію про витрати на народних депутатів, міністрів, заступників міністрів, президента, його голову адміністрації президента, радників, на всі установи, щоб була відкрита фінансова звітність і щоб була відкрита інформація абсолютно по всьому персоналу, який стосується і народних депутатів України, і міністрів, і адміністрації президента для прямого зв'язку з ними. Крім того, я зауважив там особливо на тему кібербезпеки, що саме під прикриттям Служби безпеки України сьогодні здійснюються кібератаки, я маю на увазі DDoS-атаки, на сайти засобів масової інформації, політичних партій, окремих політиків, що ламаються поштові скрині електронної пошти журналістів і політиків, а потім на основі цього, як це було, наприклад, із Немирею і з Євгенією Тимошенко, що справжні електронні листи змішуються і з вигаданими, і, власне, сфабрикованими, і тоді створюється певна ілюзія правди. Навіть державні органи влади, як Генеральна прокуратура, намагалася порушити ще якісь кримінальні справи на основі сфабрикованих листів, які були начебто вийнуті із зламаної електронної пошти. І у мене є інформація, що не напряму від СБУ, але під прикриттям, що діє хакерська група людей, яким їх вистежити досить легко, але певним службам, які відповідають за те, щоб була в Україні дотримана принципи кібербезпеки, їм сказано, що цих не чіпати, і те, що вони роблять, то вони роблять із вищої згоди. Знаєте, в інтернеті є кібервійни, і мене попросили, власне, ту інформацію більше не розповсюджувати. Я в цих питаннях не є глибоким фахівцем, ви самі розумієте, і у мене є лише інформація, яку я можу використовувати тільки таким чином, як мені її довірили. Принаймні, мій досвід журналістиці навчив, що джерела варто захищати. В Європарламенті 69% депутатів мають свої акаунти в соціальних мережах, або Facebook, або Twitter. І це певним чином зближує. Інша справа, що, розумієте, я сказав таку фразу, що, перефразовуючи американське прислів'я про Кольта, що Бог створив людей з різними інтелектуальними можливостями, але Facebook зрівняв їхні шанси бути почутими. Тому, власне, можливо, я теж часто стикаюся в коментарях на Фейсбуці із достатньо мало кваліфікованими, м'яко кажучи,
і відверто або неетичними, або нерозумними коментарями чи порадами. А інша справа, що вони теж мають право на існування, і власне тут я вважаю, що політики мають просто фільтрувати і серед навіть певної кількості полови, то дуже багато можна знайти раціонального зерна. І тому вважається, що розвиток соціальних мереж для політиків, він дає додатковий шанс для того, щоб почути хороші ідеї і пропозиції.